Ми часто говоримо, що не існує золотої таблетки від того, золотої таблетки від цього, що треба там багато працювати, робити то, не робити то. Але людство таки винайшло цю золоту таблетку, яка нарешті допомагає людині просто вживати препарат і нічого не робити, і просто худнути. І вже є купа зірок, вже є купа людей, які використовують цей препарат, і багато практики в тому, що цей препарат працює. Людина особливо не змінює спосіб життя і худне. Що ви скажете на це? Ну, я для початку скажу, що таблетка це дійсно золота, адже вона коштує дуже-дуже немало грошей. Сам препарат зареєстрований в Україні, але все-таки про те, наскільки все так гарно і можна нічого не робити, пити тільки таблетку і змінити повністю свій зовнішній вигляд, я б хотіла трошки більше розібрати цій темі. Сьогодні в нас дуже класний експерт, це Анастасія Галицька. Анастасія, ми вітаємо вас. Будемо говорити про препарат семіглютид, діюча речовина Оземпіку. Першочергово була зареєстрована як препарат для лікування цукрового діабету другого типу. Ну, він не зараз так зареєстрований, як препарат для лікування цукрового діабету другого типу. От Вігові теж на основі семаглютиду він зареєстрований для лікування ожиріння. Але, тим не менше, справжній бум викликав препарат, власне, не в лікуванні цукрового діабету другого типу, а в лікуванні ожиріння. Звісно, це бум, тому що, давайте будемо відвертими, протягом дуже багатьох років, що могли лікарі запропонувати людям з ожирінням? Це модифікація способу життя і баріатрична хірургія, так, яка теж несе за собою певні наслідки. І тут нарешті винайшли препарат, який допомагає людям схуднути без якихось там зусиль. Але ж зусилля то таке, знаєте, насправді люди з високим індексом маси тіла, так, з великим, схуднути фактично не можуть. І коли ми чуємо, що треба просто закрити рота, то всі люди, які працюють в сфері медицини, вони чітко усвідомлюють, що просто закрити рота не виходить, тому що... Для початку це не просто. Да, тим паче нещодавно зовсім у мене був ефір там з генетиками, ми теж розмовляли про ожиріння, і ми все ж таки розуміємо, як лікарі, що їжа – це такий самий наркотик, як і звичайний наркотик, паління, алкоголь і все інше. Виробляються ті ж самі нейромедіатори, так, які відповідають за задоволення, і тому просто взяти і припинити їсти іноді реально неможливо. І от вчені винайшли такий препарат чудовий, все почалося ще там дуже давно з препаратів Баєта, Віктоза, Саксенда. Це теж препарати для лікування цукрового діабету, потім вже для лікування ожиріння Саксенду зробили. І винайшли нову формулу, тому що там треба було використовувати ін'єкції щодня. Це дійсно затратно в плані, це важко кожен день колотися людям. І бувають часто алергічні реакції, це незручно. І вирішили знайти отакий от препарат, який буде колотися один раз на тиждень. І винайшли молекули семаглютиду. Дуже таке успішне для лікування цукрового діабету другого типу. Не першого інсулінозалежного, а саме другого типу. Набутого, іншими словами. Так, набутого, його так в простонароді називають, він же ж у нас теж спадковий. І от побачили, що на цьому препараті так само прекрасно люди знижують масу тіла. Тобто це було виявлено як побічний ефект, так би мовити, позитивний ефект. Можна сказати і так, як побічний ефект, при прийомі препарату Оземпік люди з цукровим діабетом почали втрачати масу тіла доволі успішно і вирішили зробити препарат і для схуднення. І це Вігові, і він вже досліджувався. Та ж сама молекула, теж самий препарат. Але семаглютид. Але він досліджувався саме на пацієнтах без цукрового діабету, а тільки з ожирінням, для того, щоб зрозуміти, чи є падіння цукру, чи буде це безпечним препаратом для людей, які не мають підвищеного рівня цукру. І так, він безпечний, дійсно цей препарат прекрасний, він допомагає схуднути людям, і він став дуже популярним у світі, в усьому. І зараз всі використовують препарат для схуднення саме такий. І поясніть, будь ласка, як він працює? Бо я чула такі прям версії, що ця ін'єкція потрапляє в кров і вона спалює жир. Дуже багато міфів, які от прям на пальцях. Який правильно механізм кажете ви, це міф. Дивіться, що таке семаглютид? Це інкретини. Інкретини, які виробляються нашим кишківником у відповідь на те, що ми поїли. В більшості випадків якусь жирну або солодку їжу.
Коли людина вживає, то шлунково-кишковий тракт викидає оцей інкретин. І от семаглютид, він і є цей інкретин, так само, як і ліраглутід, який несе інформацію в мозок про те, продовгувастий мозок, про те, що ми вже ситі, про те, що ми вже поїли. Тобто таким чином ми обманюємо організм. І коли у людини порушена оця от система, що він поїв, він наситився і він зупинився, а люди, які мають ожиріння, в них це порушено, цей процес, то тоді цей препарат дуже такий вдалий. Перше, що він робить, це пригнічує апетит. Друге, що він робить, це сповільнює моторику шлунково-кишкового тракту, тобто ми поїли, і їжа довше стоїть в шлунково-кишковому тракті, довше перетравлюється, і за рахунок цього ми відчуваємо довше ситість. Насиченість, так. І також він впливає на рівень інсуліну і глюкози в крові. І це теж дуже є такий позитивний вплив, тому що у відповідь на інкретини починають вироблятися інші гормони, які теж несуть інформацію про те, що ми ситі. Перевагою цього препарату є те, що він не діє на центральну нервову систему, і це дуже великий плюс. Але, звісно, безпечних ліків не буває, безпечних таблеток не буває. Ми маємо ще й ряд якихось негативних наслідків, негативних побічних дій. Про них ми обов'язково ще раз поговоримо. Друзі, це «Здоров'я Лайф», проект громадської організації «Медичні ініціативи». Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Це освітній проект для людей, які хочуть бути здоровими і бути в курсі найновіших таких новин в сфері медицини. Насправді дуже цікавий препарат. Я зацікавлена цим препаратом, як тільки я дізналась взагалі про цей препарат, знаєте, як в медицині воно все йде? Все міняється, все змінюється, нові дослідження, нові якісь люди, нові пацієнти, супутні захворювання, це все дуже цікаво. І коли ти все це аналізуєш і сам користуєшся цим препаратом, ти на своїх пацієнтах можеш побачити зворотній зв'язок і зрозуміти, кому треба призначити, кому не треба, кому піде, кому не піде. І всі нюанси, на які людина має звернути увагу під час прийому цього препарату. А такі нюанси є, ми будемо про це говорити. І це дуже цікаво, це дуже цікаво. І цікаво саме аналізувати, коли ти працюєш з цим препаратом, а не просто говориш про нього. Як це має відбуватися правильно? Тобто ця людина має звернутися до ендокринолога, не знаю, чи до гастроентеролога, чи до свого тренера. Як це має бути медично виконана оця ланка? Звісно, це ніде не прописано, але будемо відвертими. Лікуванням ожиріння займається кожен лікар. Кожен лікар лікує ожиріння. Це і гастроентеролог, це і сімейний лікар, і терапевт, і ендокринолог, і гінеколог також. Він впливає на пацієнтів з ожирінням, тому що ожиріння впливає на фертильність жінки і чоловіка також. Тому я думаю, що кожен лікар, якщо він обізнаний, якщо він працює з цим препаратом, має повне право призначати цю групу препаратів. Але у нас прицільно, звісно, лікує ожиріння сімейний лікар і ендокринолог, тому в більшості випадків призначають саме ці спеціалісти. Дієтологи, вони не призначають цей препарат, бо залишиться без роботи. Вони кажуть, мене захейтять. Виріжете потім це. Вони кажуть, просто почніть правильно харчуватися, просто почніть займатися спортом, просто і людина, яка руками не може це зробити, така знов просто. Але я тут ще хотіла трошки зупинитись, тому що мені здається, що якщо ми говоримо, що ми розглядаємо як Оземпік як препарат для всіх людей з зайвою вагою, то мені здається, що все-таки розділення мало бути. Тобто, якщо ми говоримо про вагу 100+, однозначно ми повинні включати додаткові методи і препарати, в тому числі Оземпік. А якщо ми говоримо про вагу 10 кілограм скинути, 12 кілограм, я все-таки на стороні, щоб пробувати спочатку без Оземпіку. Звісно, я ж кажу, що є певний маршрут, і він для кожного пацієнта індивідуальний. Кожен прийде 2 однакових пацієнта з вагою 100 кілограм, і ти поспілкуєшся з ним, збереш анамнез, зрозумієш, чи будуть у нього наслідки, чи є в нього ризики жовчокам'яної хвороби, яка дуже часто виникає після цієї групи препарату. І це логічно, тому що сповільнюється шлунково-кишковий тракт, відток жовчі сповільнюється, застій жовчі і камені як наслідок. Тобто ти оце все оцінюєш і починаєш думати, чи цей препарат буде в користь, чи ні. Дивишся, наскільки мотивована людина, скільки разів вона вже намагалася схуднути, тому що
що буває таке, що людина приходить і це реальні речі. І каже, там в мене випадає волосся, а те, що є вага надмірна, то про це ніхто не каже. І коли ми починаємо там вже говорити про це, скільки ви важите, там туди-сюди. Є таке, я завжди такою була, я не хочу нічого з цим робити. Та ви можете не робити, мені все одно, я вас буду любити і в 150 кілограм. Мені байдуже. Але ризики, які є ожиріння, вони потім будуть бити по здоров'ю, оці всі нюанси, моменти, і по карману, і потім людина просто працює на те, щоб купувати ліки від тиску, від діабету, міняти Статини. суглоби собі. Мгм. А скільки цих препаратів? І всі, які гарні, вони не йдуть на безоплатній основі. Мгм. Ті, які гарні і класні препарати, вони не безкоштовні. І тому за них треба багато платити. І в мене є пацієнти, у кожного лікаря є пацієнти, які приходять з талмудом. Вони кажуть, ліків, от з таким мішочком, я не пам'ятаю, все, де стоїть мішочок, і ти дивишся на це і думаєш, боже, по-перше, скільки туди грошей, це раз, да? А по-друге, немає безпечних ліків. Немає безпечної таблетки, ніякої. Мгм. Кожна має сайд-ефект. Звісно, Мгм. всі мають таблетки побічні дії, якісь внутрішні органи страждають. Тобто тут, бачите, все це така, філософія. Звісно, є два пацієнти, і вони будуть виглядати кожен однаково, там, по 100 кілограмів, одному призначимо, а другому Іншому не ні. призначимо. А які все-таки тоді критерії підбору пацієнта? Перший стан здоров'я. Так. Ми оцінюємо стан здоров'я, оцінюємо ризики, там дивимося, чи були онкології у когось, чи були панкреатити. А онкологія – це ж протипоказ до... Онкологія шлунково-кишкового тракту – це відносний протипоказ, він не є абсолютним, Мгм. але ми замислюємось, тому що все ж таки є ризик онкологічних захворювань Мгм. шлунково-кишкового Мгм. тракту після використання цього препарату. Ви ж розумієте, інкретини вводять ізвні. Як організм відреагує, та Бог його знає. Віддалених наслідків ще ніхто толком не знає. Тобто є певні ризики. Але якщо так замислитись, якщо пацієнт не має протипоказів, і ми розуміємо, що дійсно йому класно допоможе цей препарат, що в нього є ризики, там вже преддіабетний стан, артеріальна гіпертензія в 30-35 років, таке теж зараз часто зустрічається, суглоби вже болять, суглоби вже ортопед там рекомендує десь вже замислитись про те, що їх можна буде через 10 років поміняти. Це все ризики, і ми розуміємо, що ці віддалені наслідки, поговоримо про це потім. Зараз треба вирішити ці питання. І тоді ми будемо призначати. Пацієнти, які мотивовані, які приходять, які, я все знаю, я розумію свою помилку, я розумію, що з цим робити, ми, звісно, чекаємо. 3-6 місяців ми даємо людям для того, щоб вирівняти. Пацієнти, які приходять з захворюваннями ендокринної системи, з тим самим найрозповсюдженішим аутоімунним тіреїдітом і як наслідок гіпотиреоз, якщо вони мають надмірну масу тіла або там неліковану гіпераденому гіпофіза пролактиному з високим пролактином, ми спочатку лікуємо ендокринне захворювання і саджаємо в цей період людину на правильне здорове харчування. І тільки потім вирішуємо, чи треба їй препарат, чи ні. Мгм. Тому я кажу, що кожен пацієнт, він буде, це все буде по-різному. Мгм. Тобто такої історії там, я бачу, ви щось така товста, давайте я вам випишу. Ні, Це... ні в якому випадку. Мгм. Ні. Це все дуже індивідуально. Враховуючи те, що дійсно є якісь гострі наслідки, які ми вже знаємо, і пацієнти маємо завжди повідомити, що в такій ситуації ви не чекаєте мою відповідь, ви там викликаєте швидку. Якщо є алергічна реакція, ви припиняєте прийом препарату. Якщо у вас там втрата свідомості, блювота, ви припиняєте прийом препарату, зв'язуєтесь зі мною, і ми з'ясовуємо причину, чому це відбулося. А ви сказали, якщо у вас такі реакції, а давайте перерахуємо найпоширеніші побічні реакції на прийом Оземпіку. Біль в ділянці підшлункової залози, взагалі це такий розлитий біль по животу. В мене було декілька випадків гострого панкреатиту з викликом швидкої допомоги, на прийомі препарати Віктоза. Це не саме Віктоза, так просто співпало, ми цукровий діабет лікували. Були такі випадки, якщо це є блювота сильна, і дуже сильна там слабкість або алергічні реакції. Це такі основні моменти, про які я попереджаю пацієнтів, найпоширеніші. Але взагалі ми ведемо діалог таким чином, що ми з вами на зв'язку,
наскільки б це важко для мене не було, бо в Мгм. мене ще там штук 40 висить смс непрочитаних. Будь-які незрозумілі для вас ситуації, ви мені пишете. Якщо ця ситуація гостра, ви мені телефонуєте. Ну, тобто, якщо ми починаємо прийом, це ж не кожен в мене другий пацієнт, коли там є якісь вони. Тобто можна слідкувати за цим. І ми на зв'язку. Зараз ви перелічили такі ускладнення, які ведуть до того, що припиняється прийом препарату. Да. Так. А ті, які можливі ще ускладнення, але вони окей, нормально. Але ми Чого продовжуємо. очікувати так? І продовжувати. Побічні дії препарату, Так. які не дозволяють нам припинити прийом препарату таким чином. Не да? вимагають, що треба Да, зупинитись. логічні. Це сповільнюється шлунково-кишковий тракт, сповільнюється моторика, важкість в шлунку, легка нудота, легке запаморочення. Це може бути нормою на початку прийому препарату, де й взагалі протягом всього прийому препарату це може бути нормою. Трохи запаморочення, слабкість і сонливість – це теж є нормою, тому що ми впливаємо і на інсулін, і на рівень глюкози, і тому от саме такі скарги, вони будуть логічними. Втома, якась така кволість, вялість, щось таке, отаке, якийсь такий стан, немає сил. Спочатку прийому, потім воно, звісно, проходить. Це теж є нормою, і, в принципі, там, якщо пацієнт турбується, він може мене попередити про це, і я його заспокою, що все ок, все норма. Можуть бути місцеві алергічні реакції в місці вколу, такі, наче як комарики покусали. Мгм. Якщо вони не розповсюджуються, а сходять, то такий варіант теж можливий. Якщо розповсюджується, зупиняємо. Да. Про термін прийому Оземпіку. Ви, я так розумію, в досвіді своєму, у вас є в практичному досвіді пацієнти, які приймають Оземпік, колять Оземпік по часу. Ну, це Наскільки? ж лікування цукрового діабету. Це ми знову ж таки говоримо про Оземпік. пожиттєво. Ні, навіщо пожиттєво? Якщо людина з цукровим діабетом другого типу має Так. надмірну масу тіла, Так. мінімум на 6 місяців ми призначаємо прийом Оземпіка, ну там з комбінацією якоюсь, якщо є в цьому необхідність, якщо висока глюкоза. Людина скидає вагу, і коли людина скидає там певний відсоток маси тіла, хоча скажу відверто, сказати точно який, це дуже важко, дуже Теж індивідуально. Хтось скине 5 кілограм і в нього цукор впаде наче на 2 одиниці, Мгм. а хтось скине 20 кілограм і взагалі діабет буде компенсований без ліків. Бо в мене були такі випадки, дуже класні. Власне, на Оземпіку? Ні, не на Оземпіку, на Віктозі. На Віктозі в мене були. Ну, це ж одне й те саме. Просто Оземпік ми от тільки почали використовувати, бо він тільки став трошки доступний. Хоча зареєстрований він з 2022 року в Україні. Це означає, що лікар має право призначати його юридично. Але він не ввезений в Україну. Тобто піти в аптеку, Компанію купити Nova його Nordics він не ввезений не в можна. Україну в поки що. аптеці, В аптеці не знайдемо. ні, да. Тобто треба шукати компанії, які займаються перевезенням і з усіма рекомендаціями. І що далі? Проходить 6 місяців. Проходить 6 місяців. Якщо глюкоза у нас хорошо впала на схудненні пацієнта, то ми можемо перейти просто на таблетовану терапію. Оземпік – це, ви ж сказали, це не дешеве задоволення. По-перше. По-друге, що колоти? Нащо колоти його постійно? Якщо ми досягли певної мети, так? У нас є якась мета з пацієнтом. Нам треба скинути стільки-то, стільки-то, стільки-то. Да? Найцікавіше питання, скільки ви хочете важити? Тобто там комфортна вага така-то, така-то. Ну, відповідають там пацієнти, всіх є доходимо. ціль. Ну, в більшості випадків, так. Да. Хоча б якась мінімальна, в когось там хоча б 10 кілограм до 90 їм буде ок, тому що вони себе гарно почувають в цій вазі. Хтось, звісно, 55 хоче, таке по-різному. Взагалі завжди відповідають, яка комфортна вага. І от ми пролікувалися, і все, і потім відмінили. А навіщо постійно його приймати? Ми переходимо на таблетовану терапію. Але якщо пацієнт повертається до свого способу життя і починає знову їсти, то він набирає. Чому? Тому що ми набираємо вагу від того, що ми з'їли більше, аніж витратили. Мгм. І якщо колоти Оземпік, а їсти більше, аніж витрачаєш, вага не буде сходити. Це Навіть просто... навіть на фоні Оземпіку? Звісно. Але вони дійсно не хочуть їсти. Вони ці просто не пацієнти. хочуть їсти. Мгм. Да. Це весь хочеш секрет в їсти? тому, що ти просто менше їш. і Да. все. І дуже часто я чую від пацієнтів таку річ, те, про що ми з вами говорили, що Геннадіївна, я там перший раз за півжиття не думаю про їжу.
Я на цьому тижні там не думав про їжу. І це є таке. І це дуже класно. І це дуже класний препарат. Це Але за це. тільки якщо його використовувати по призначенню. Так, це як рятівне Мгм. коло це для людей, які ніяк Розрив не цього могли, порочного кола. не могли знайти вже Мгм. ніякого виходу. Так, тому що ми слухаємо, ми бачимо, ці кажуть, просто треба не їсти, Мгм. просто треба зашити рота. Ну це неможливо зробити, тому що це така Особливо сама з великою залежність. надлишковою вагою. Я бачу так по пацієнтах, що Та тих, хто навіть з чим більше невеликою важить. надлишковою вагою. Навіть якщо пацієнт набрав там 5, 7, 8 кілограмів, їх скинути реально дуже важко. А були такі у вас пацієнти, які от з плюс 7 кілограм, і ви призначали їм Оземпік? Були. Справді? Були. Мені ще цікаво, чи є якісь дослідження, які вже показують, доводять, що є якісь довготривалі ускладнення в довготривалому періоді. Ну, тобто людина колись приймала, пройшов рік. Є звернення. Звернення. Прям таких конкретних досліджень поки немає. Таких прям ми заявляємо про те, що от Оземпік точно призводить до того, до того. Бо Так, термін є певні дуже ще маленький. Да, так? є певні звернення людей, у когось там зір став гірше, є певні звернення, що є там ще ускладнення, там зниження щільності кістки, я таке чула, багато хто чув. Мгм. Але це просто звернення поки що. Це має бути клінічна група, це має бути хоча б якийсь метааналіз. Тобто це має бути підтвердження, що це точно від Оземпіка, тому що зниження кісткової маси, зниження щільності кістки, воно не обов'язково від Оземпіка. Тобто, розумієте, да, про що я кажу? Це має бути Паралельно, може бути дослідження. від чогось. Мгм. І до Просто цього я довести веду десь, зв'язок. з ваших слів цього виходить, десь я згадую десь в Тіктоку. Все, тепер вже доведено, що є смерті в Штатах від Оземпіку там і схожих Це препаратів. мені мама Все. тіктоки кидає. Ну, правильно, я так розумію, що немає якихось досліджень. Тому що, наприклад, людина, яка приймає такого роду препарат, вона дійсно може померти, але це взагалі не мечиться, Вона може наприклад. паралельно померти ще від чогось іншого, приймаючи Оземпік. Так, і всі такі, вона померла від цього. Мгм. Да, поки такого немає. Добре, ми поговорили про людей, в яких є цукровий діабет, висока степень ожиріння, є покази. А от все-таки, давайте будемо чесними. Якщо є вже така спокуса, як укольчик, і ти просто не хочеш їсти, то ми можемо довго розказувати, що так не треба робити, але є люди, які там треба 5-7 кілограм схудити, і вони будуть все одно шукати цей препарат. І от тут мені цікаво, як їм обходитися, по-перше, як це має бути? Давайте так. Чи можна отак самому почитати в інтернеті, що треба колоти, збільшувати дозу? Чи можна це самовільно якось призначати? На що треба звертати увагу, не знаю, які аналізи, чим стежити? І чого не можна точно робити, якщо ти собі вирішив ввести цей препарат і схуднути? Без консультації в лікаря мається на увазі. Кожна людина сама відповідає за своє здоров'я і життя. Я так вважаю. Всі дорослі, вони чітко Мгм. усвідомлюють, що є Дякую. певний ризик. Кожна доросла людина, яка має критичне мислення, вона усвідомлює, що це серйозний препарат. Без лікаря такі препарати використовувати не можна. Я так вважаю, тому що я пацієнтів обстежую знову ж таки індивідуально, враховуючи сімейний анамнез, враховуючи скарги, враховуючи все. Так, те, що ми обов'язково дивимося, це шлунково-кишковий тракт, ми дивимося УЗІ, тому що часто зустрічається жовчокам'яна хвороба через 3 місяці після використання цього препарату, дійсно це з'являється. Сечокам'яна хвороба може бути панкреатит той самий, тобто шлунково-кишковий тракт ми обстежуємо гарно, ми дивимося гормони, але є люди, які мають певні дійсно ризики більших ускладнень. І тоді ми будемо дивитися ще і інші, і суміжних спеціалістів підключати. Тобто це обов'язково. І, до речі, що я хотіла сказати, дуже важливо, що люди, які використовують цю групу препаратів, якщо вони не можуть самостійно сформувати собі правильно здорову тарілку, то, звісно, ми будемо працювати в тандемі з дієтологом. Мгм. Тому що у нас є оцей час, оці півроку, від півроку, за який ми повинні навчити людину і привчити її правильно харчуватись. До неї це має війти в звичку. Змінити її харчову поведінку. Мені здається, що найбільше зло, Спосіб життя повністю. найбільше зло, що коли людина така, я не хочу їсти.
Я можу поїсти один раз в день, там якусь котлету з'їсти і все. Це зло. І організм вже не отримує ні білків, ні жирів, ні вуглеводів в певній кількості, нічого. І тоді виходить, що це для організму це колосальний Білки стрес. і так страждають дуже сильно при прийомі цього препарату, тому що вони в недостатній кількості всмоктуються, тому там тарілка має бути ще більш збалансованою. Харчування має бути, так, воно змінюється, його стає менше, але люди, які не їдять на цій групі препаратів, а таке буває часто, вони просто себе заганяють в якісь і дефіцити, і проблеми, і вже на цьому фоні дійсно можуть виникнути ще додаткові ускладнення. Мгм. Тобто людина має їсти, і вона має за цей час навчитися їсти, правильно їсти, навчитись. Так, Мгм. Це основна задача цього препарату. Вау, супер. Оземпік і алкоголь. Я проти. Тому я собі його не колю. Краще я буду веселою, щасливою, з 5 кілограмами. Ніж худою і злою. Ніж худою і злою. А чому не можна з алкоголем? Ну, тому що алкоголь він виводиться печінкою і теж через шлунково-кишковий тракт, і через легені, і препарат також виводиться. І Ну, тобто це є якихось таких, певний що ти ризик. вколов Оземпік і випив там склянку вина, і щось Ні, очікувати склянки не вина буде. нічого такого не буде критичного, Мгм. але ми не рекомендуємо, тому що і нудота посилюється, і похмільний синдром посилюється. Ну і взагалі лікарський засіб цей не поєднується з алкоголем. Ну так в Мгм. інструкції написано. Окей, як вирішувати питання, де купити? Ви маєте пацієнтів. Як допомогти пацієнтам зосередити їх Це куди? комерційна тайна. Ні, в Комерційно. мене пацієнти, ті, які на Оземпіку, вони Так. за кордоном. Вони Ви можете виписати рецепт, вони можуть купити його Якщо за вони кордоном. можуть по цьому рецепту купити, то так. Якщо вони не можуть купити по рецепту, вони просто з моїми рекомендаціями йдуть до свого лікаря там і їм виписують рецепт. Ага, тобто Ну, вас за ці- кордоном же ж взагалі зараз Оземпік, Вигаві, Мунджаро наліво і направо виписують. Ну, типу, для Мгм. них це взагалі не проблема. Це не є проблемний препарат, який там Да. вам купити. Да. А чи Мгм. можна цю групу препаратів приймати пожиттєво? Чи це буде окей? Ви знаєте, ну там від 6 місяців до 3 років рекомендований термін використання. Мабуть, поки це невідомо. А може Безперервний до 3 взагалі, років, да, так? а може взагалі через рік вийдуть нові дослідження, І і скажуть, я що повністю поміняю свою свою думку думку. з цього Мгм. приводу цього препарату. Таке теж може бути. Медицина, вона зараз дуже прогресивна і вона рухається. Я ж, ну що я як лікар використовую препарат, бачу, так, слідкую за тим, як відчувають себе пацієнти. Я вивчаю інформацію, яку дають нам певні інститути, центри дослідження, так, доказово, бо знаю, де її пошукати, як і всі лікарі. Але все ж міняється. Угу. Як воно там буде? Рекомендований термін від 6 до 3 років. А тоді робити паузу. Ну, тоді, можливо, Тоді вже через робити 6 місяців паузу, появляться може, якісь вже нові і не дослідження по треба, може препарату. будуть нові дослідження, дійсно. Угу. А може Ну, скажуть, що зазвичай він прям безпечний довго для його ніхто не потрібно. використовує, тому що немає в цьому сенсу. Є ще один цікавий нюанс – резистентність до цієї групи препаратів. Так, Тобто треба є збільшувати категорія дозу. пацієнтів, яка взагалі не чутлива. Збільшує, Мгм. не збільшує, просто не чутлива до чутлива. цієї групи препаратів. І все. Угу. Є пацієнти, яких індекс маси тіла нормальний, але об'єм талії у жінки 95. То чого ж ми не будемо рекомендувати такій жінці? Будемо, тому що абдомінальне ожиріння нас цікавить. То, що там стегна Що більше. ще? Мене взагалі це як лікаря-ендокринолога стегна не цікавлять. Цікавить талія, тому що абдомінальне ожиріння, талія має бути меншою. Анастасія, а який рекомендований об'єм талії для чоловіків і для жінок? Для жінок до 80, для чоловіків до 94. Ось від цього і відбиваємось, тому що це основний показник Так. для прогнозування ризиків, Да. який може призвести ожиріння. Я Да. правильно розумію, через те, що ось цей жир, який накопичується в зоні талії, він так само і накопичується на внутрішніх Вісцерально, органах. так, на внутрішніх Вісцерально. органах, Мгм. на печінці, на підшлунковій залозі, на серці, на серцевому м'язі, так. Угу. І це і є те, що призводить до ризиків. А як ви вважаєте? Ну, на мій погляд, це дуже революційна така історія з цим препаратом. Класно. Мгм. Я ж кажу, що ніхто раніше нічого не міг запропонувати. Баріатрія і менше їсти. Ну, реально. А зараз з'явилося, дійсно, є ще таблетовані препарати, там Орельстат, наприклад, препарат, який для схуднення, таблетки семаглютиду. Вони не так працюють, як ін'єкційні препарати, тому вони не такі популярні.
Мгм. А чи буде все-таки, як ви думаєте, в цьому напрямку розвиватися індустрія фармакологічно, і все-таки буде винайдений чіткий ланка препаратів саме для боротьби з ожирінням? Ну, тому що ну, є така тенденція в світі, ожиріння збільшується і схуднути все складніше. Чи буде так, що так, людина хоче схуднути, пішла, купила в аптеку препарат І перестала значить, їсти. перестала їсти? Рецептурно. Ну, це, по-перше, якщо дивитися зі сторони бізнесу, це ж великий бізнес, це ж великі Фух. кошти. І я знаю, що його не вистачає зараз. У нас же ж Саксенда і Віктоза постійно в Україні закінчилась, і в Європі Дефектують. закінчилась, тому що всі її колять. І Мгм. ще ж багато колить без лікаря. Самостійно. Да, ну, в Мгм. мене багато таких пацієнтів приходять і кажуть, я зізнаюсь, я колов. Подивився в інтернеті відео. І колов, да. Я думаю, що, ну, по-перше, це ж протокольний препарат. Він є в протоколах лікування ожиріння. Дійсно, є медикаментозне лікування ожиріння, і там є певні групи препаратів, які ми рекомендуємо. Є асоціації американські, канадські рекомендації з приводу лікування ожиріння, і там всюди прописані препарати, групи цих препаратів. Тому далі воно буде розвиватися стрімко однозначно. Це дуже велика ніша. Але як показує досвід і статистика, то чомусь ожиріння не сильно зменшується у світі. Це скоріше навпаки. Навпаки, Бачите, зростає. якийсь парадокс, да? Мгм. Ну, весь наш спосіб життя сприяє тому, щоб ми менше Так, рухались, тому більше їли. якщо б знати, як правильно його використовувати, то це може бути дуже таким допоміжним методом Хорошим боротьби, інструментом. хорошим інструментом і Мгм. хорошим початком для людей, які демотивовані. Тому що людина, коли худне, вона тиждень сидить на правильній здоровій тарілці, скидає 1 кілограм. І це буде норма. Це класно скинути за тиждень кілограм. А на вихідних сходила на шашлик і набрала той кілограм назад. І да, там це буде набряк туди-сюди, але це вже демотивація. Мгм. Це вже все, наші нейромедіатори вже незадоволені. Тому, звісно, для людей, які хочуть схуднути і не можуть, це велика проблема. І коли я чую, треба менше їсти, ну, для мене це дуже дивно. Знаєте, Мгм. дуже Ми дивно пробували таке всі вже це чути. робити. А скажіть, будь ласка, такі ще підказку, на що звертати увагу? Ми розуміємо, що і у вас приходять пацієнти, які купляють самостійно. Коли точно не брати препарат, коли є великий ризик, що це підробка, взагалі невідомо, що ти купляєш. Ай, ну то треба купувати препарат або в аптеці, або в якихось сертифікованих місцях. А є вже якісь інформації, що там в Україні продають якийсь підробний препарат, просто щоб насторожити пацієнтів, щоб Була там- інформація, Так. звісно. Ну, дивіться, якщо Оземпік не ввезений в Україну офіційно, то всюди, де він купується, це контрабас. Мгм. ну, контрабасу не привезли там з Польщі, продають в Україні. От. І якщо там пацієнтку привезла ліки подружка, правильно там транспортувала з усіма моментами, то це одне діло. Угу. А якщо привез якийсь перекуп за втроє дорожче, то це зовсім інше. І ні подружка, ні перекуп не будуть відповідати за якість препарату. Звісно, постраждає лікар, який призначив. Ну, реально. Тобто ми маємо право юридично призначати, але якщо щось піде не так, то постраждає лікар. Мгм. Тому що, ну, хто призначив, той і винний, ну, грубо Мгм. кажучи. А відповідати ніхто за це не буде. Бо компанія скаже, сорі, Мгм. Ми в Україні нічого не возили. продаємо. Мгм. тому реально купити його офіційно в Україні неможливо. Мгм. Але, можливо, якісь є дані, що там Novo Nordisk, з представництва Novo Nordisk в Україні ж вони є? тільки обіцяють. Обіцяють. Вже багато років. Мгм. Вже кажу, може ж от якась інформація буде. Анастасія, ми дякуємо вам, що ми так дуже гарно, динамічно, структурно поговорили Дуже, сьогодні да? про Оземпік. Основна суть сьогоднішньої нашої розмови була не в тому, що препарати, такі як Оземпік, це зло чи добро, скоріш про те, що ознайомити вас з тим, що є така можливість, і якщо ви дійсно зацікавились, звертайтеся до спеціаліста, робіть обстеження, підходьте, будь ласка, до цього свідомо. І ну, я завжди дякую науковому прогресу за те, що в нас є нові і нові можливості. Але, будь ласка, подумайте спершу гарно і зважте усе перед тим, як приймати рішення про своє здоров'я, бо воно у вас одне. Анастасія Галицька сьогодні була з нами. Ми вам дуже Дякую дякуємо, за обіймаємось. запрошення. І- Чекаємо випуску на YouTube каналі. Буде.